умовах нового постачальника. Вони є значно кращими, ніж ті, що були оголошені спочатку, але знову ж таки, на наше переконання, вони не є ринковими. Але саме головне, що питання ми зрушили, далі ми будемо працювати в доведенні цих умов до ринкових, будемо постійно моніторити і шукати більш вигідні умови постачання. Це може бути і не тільки дочірня компанія НАК «Нафтогаз». Ми отримали можливість вийти на ринок, працювати в риночних умовах щодо закупки природного газу. Так що